це правда. Там відмазують від фронту одних і не відпускають, ну, абсолютних інвалідів з армії з другої сторони. Тому явно потрібно президентське рішення, яке виконає главком Залужний, це також його відповідальність. Те, що закон прописав по-новому пройти в РЛК тим, хто отримав, ну, так званий білий статус, ну, називаємо це білим білетом, да? Або тимчасову відстрочку і так далі, вони мають пройти ці комісії. Друге питання, з моєї точки зору.